Всім привіт, друзі! Продовження теми «Не йде мастило на цеп» і продовження ремонту. Це вже ремонтую, складаю, світла немає. То я буду вам так підсвічувати, показувати. Їздив, перший раз їздив за маслонасос. От він. Так, щоб було видно. 200 гривень коштує. Хотів взяти набора, повністю з цим всім нема. Такого немає в них. Немає, та я його не взяв, по-перше, замовив, а знайомий, ну це, напевно, позавчора, от мені привіз його, от, от він. Ну він забрав, купив, я йому гроші віддав. Це я вже розбираю, світло нема, фонариком трохи погано. Щоб все не розбирати, то я відкрутив ці болти крайні і легенько, ну, посуну, щоб тут ніде нічого не повредити, ці шлангочки. О. Буду ще помаленьку назад збирати. Ну, якщо не вийде, то буду... буду, прийдеться розбирати. Хоч не хоч, але прийдеться. Сподіваюсь, до цього не буде, все нормально. Все гарненько назад вставимо і все буде добре. Ну, що є, то є. Так, що в нас тут показую? Маслонасоса немає тут фільтра, тут стоїть от фільтрик. І він отако. От я так поняв, він тако стояв. О. О, бачите, вистрелив навіть. Я навіть не знаю, де він. А от лежить. Якось я його насажу сюди, цього фільтра, і от, так, щоб вам показати, от стан, може так буде краще видно, от вона ця піпочка, тут стоїть от така штучка, і прикручується, о, отако воно стоїть. Показ для тих, хто знає, не знає, бо я шукав відео, як розібрати, швидко, ніде я таке не знайшов, щоб чим поскоріше розібрати, його вставити і, ну, менш ковиратися. То це я розібрав, зараз буду її вставляти. О, цю піпточку промию ще. Цю фільтрика промию ще, та й буду ставити. І заодно це все теж зараз в солярці, помочу. Це все, думаю, буде робити. От я розібрав, показую, мало лі що кому пригодиться. Зараз ще я її почищу трошки. Та й буду збирати, ставити все на місце і вже буду перевіряти. Зберу, вже буду перевіряти, як воно що робить. Ну, вже відео ви побачите, як я складаю. Я показую, як розбираю, то думаю, сенсу немає. А вже перевірка, вже побачите, як і що. І заодно регулювання карбюратора. Подивлюсь відео, треба відрегулювати, що на цій, що на тій пилці. Як писали в коментарях. Буду складати. Так, друзі. Ще одне хочу звернути увагу. От, бачите, вдівається сам ця сіточка на цю. О, тут, як розумію, тут щось якесь уплотнення було, чи що. Показую його так. Світла нема, то не побачите. І воно, бачите? О. Клею у мене немає. І, чи може, я не знаю, якийсь зажим, чи будь-що. Ну, по бутилках я знайти не можу. Це, напевно, я не здавав не в одну, а десь в три. І плюс я не знаю, де воно, в общем-то, що тут було. Зараз візьму от такої проволоки. Це... цією проволокою я роблю рамки образно. О. На рамки, о, навощу її, показую. О. Такою проволокою. Зараз я кусок візьму, відріжу і зафіксирую отут, зажму його, цю сіточку. Та й думаю, буде добре в один раз. Та й хватить. Щоб вона не злітала.
Бачите, вона от розхлябана навіть. Дивіться, о. Думаю, на проволоку візьму. Там буде видно. Так, ну що, буду ставити. Це там вам включився показатися. Може, хто таке раніше робив, то це. Хто таке раніше робив, то може якісь поради дасть. Так, а я поки буду ставити. Якщо щось не вийде, включуся. От, хлопці, показую. Дивіться. Поставив, отак в мене вийшло. Так, зараз фокусую його. Ось так. І зараз буду я його ставити, запихати. Оце я трошки, ну, зажму, щоб воно там не заважало. Тако на бік візьму. Так воно цілком достойно тримається тут. Так, буду я його ставити зараз. Це, думаю, вам покажу. Проволока ця ідеально підійшла. Та, що на рамки береться. В бджільництві. Мідну я не знаю. Алюмінієву ні, а мідну не знаю. Ось так, ну що, буду ставити. Це вам, думаю, покажу. Включуся. Продовження відео. Це, виходить, третій день ремонтую. Теж пробував. Зробив. Як бачите, вона по-іначому ріже. Ну, ще регулювати карбюратор треба на тій бензопилі. От. Одрізав це шину сюди, як капає. Зараз скажу, в чому причина була, скільки я на неї возився довго. Це врізати поки не буду. Хоча зараз, бачите, ну таке в робі підтрахло, але не знаю, може потомно. Є ще робота. Поспішаю, бо це вже третій день з ним граюся, з цією бензопилою. Так, покажу ближче, щоб бачили, що працює. Показую ближче. Я думаю, тут по цепові видно, якби не змащувалося, то... Якби не було смазки, то воно таке не було. І тирса липне, це вже змазка йде. От таке. От трохи одмачував в солярці. Я вже почав її складати. Трохи знімав, трохи не знімав. Другий день не знімав, а це третій день, свята закінчились. Це от зробив. Розбирав 4 рази вже. Розбирав 4 рази. Ну, ще регулювання карбюратора на двох бензопил лишився. Ну, світла в нас більше немає, чим є, то ще зроблю. Що було, хлопці? Виявляється, то був не масляний насос. От мій старий масляний насос. Зараз я покажу, як я перевіряв. Дивіться. Отако. Це в кришечку. І крутите. Хочу показати на камеру. Ні, не в той стороною. Перепрошую, не той. О, от так тихо зараз, бо зараз повиливаю. Одною рукою, звісно, невдобно це робити, а я. О, дивіться, бачите. О. Думаю, та ви. Оце так я перевірив. Це старий. Кину його в солярку. Кину його в солярку, хай буде. А в тому розібрав, ну там побачите те, що ви бачили, я поставлю наперед, а це вже буде заключне відео. Розбирав, поставив його, змастив. Виявляється, що любий насос масляний треба змащувати. І до того, ну, в мене тільки велосипед, до того я цього не знав. Змастив його, ну все одно це не вирішило проблему. Дальше. От. Що я почав робити? Дивлюсь, постав, не робить. Крутив, не робить нічого. Я вже йду, вже і зливав, і промивав декілька разів.
Далі, отут є такий шлангочок. Як це то вам правильно показати? От там шлангочок іде, сопун. Це треба знімати кришку. Общем-то, отут йде сопун. Он він. Вам не видно, звісно. Тут таки йдеш зверху в шлангочок. Не зверху, а тут йде бачок, ось допочинається. Він такий йде. О. І тут йде шлангочок. Я його пробивав. Там тут йде тут такий шлангочок десь такого, і болт закручений. Я викручував то болта, хлопці. І алюмінієвою цегою пробивав його туди. Зараз покажу, чим. Хай вам пригодиться, може. Де це? Алюмінієвою такою проволокою. О, отакою. О, отаким. Можна менше щось. Тільки щоб воно, дивіться, там шлангочок, він це сильно не пхніть. Помаленьку. Коли ви привернете, він має, як вам сказати, він має смоктувати воздух. Може, я щось неправильно кажу, то можете поправити. Він має смоктувати в мене воздух. І з нього, коли перехиляється, повинно йти мастило. Якщо воно йде, значить все ок. Пробив я цього сапуна. Пробив сапуна. Це раз, по-друге, в бочку, я так поняв, я лю отработку. Ну, останнім часом я лю. От все, дизельного мотоблока свого, я лю отроботку. До того я ляв цей. Трансформатори мені дали 10, дядько дав. 10, не дав, а продав 10 літрів трансформаторного мастила. Воно чисте. Ну, рідке, ну десь таке, як це, може, чуть-чуть рідше. Ні, ну напевно, все-таки рідше буде, чим це. Бо воно вже від це. Воно десь такого заливається в трансформатор, воно вже перебовтується, просто що чорне. Там цього немає, металічного там нічого немає. Того, що я його купив 10 літрів, не купив, я пам'ятаю, щось дав, чи свіжини, чи що. Ну, образно, 10 літрів і роками я нарізав, от скільки його, ще більше. І іменно цею. Не та, як тут, що нападали, я пішов просто, порізав отаку, як цей. А руками я різав, то і хоч би що, а просто, ну, воно вже закінчується, якби туди-сюди. То я почав ляти, і коли останній раз я заляв мастила, хтось там мені в коментарях чуть-чуть солярки, я дав чуть-чуть солярки і перемішав хорошо. Сіточку ви побачите, як я що зробив. Отак. Тому, якщо не йде, то треба перемішувати чуть-чуть солярки, перемішали, нічого страшного не буде. Солярка навпаки, теж змащує, вона жирна, і тим більше з мастилом. Це б не постраждає, єдине що, ну, буде тільки трошки, ну, блистіти. Ну, я думаю, це страшно, нічого якби немає з цього. Отак. А так, що я тільки не перепробував. От знав би, що той буде робити, то 200 гривень би, ну, я б не викидав би. А так, ну, бачите. Ну, що є, хай буде, господі. Буде на цю. Хтось там мені писав, що можна дешевше купити. Можна, але якщо нову почту, доставку взяти, чи ще звідкись, то воно тих саме. Навіть за 150, чи скільки, чи хтось 130, я не пам'ятаю, то. Ось так. Потім, ще розповім. Виймав. Відкручував ці болти. Раз, два, по-моєму, три болта, і воно тако сунеться. Сопун тут знаходиться. Отут біленький такий на бензобак. І тут в пропочці, у цій пипточці, тут в мене, коли я, ну, видвигається пилка, воно з одної цієї видвигається. Ну, тут такі дві дирочки є, два шлангочки. Один з баку на неї і з цієї сюди вже на карбюратор. Що я правильно сказав. Так он, він може винятися. Ви легенько виймаєте, вона чутко прикручується і виймається. Ну, виймати не буду. Бачите, я ще й погано встав, от видно. Ось так я зробив бензопилу. Світла немає. Світла немає, того, не знаю, різати не буду. Хотілося б ще карбюратори. Карбюратори це виставити.
Сподіваюсь, відео допоможе тим, хто те, як я, робить сам. А зараз, що я залю це масло, трошки ще, залю трошки масла, трошки солярки, хай воно ще трошки покачає. Та й так. Трохи, а скільки раз виливав вже з цього мастила, от. Кажу, хлопці, потрачено вже на цю бензопилу, вже, навірно, 3 дні, ну, я не знаю, ну, часа 2-2.5 таку. Ну, зараз, в принципі, день малий, без світла, ну, скільки, ну, хай ти в 10 вийдеш, до 12, туди-сюди, ну. Ну, слава Богу, я зробив, так що, ось так, ну, нехай служить. Поставив то, хай вже стоїть той, а то сполосну і сховаю. Якщо, можливо, я щось забувся сказати, чи не сказав, і так по можливості включався, вам показував все, що можна. Ну, зборку не показував, бо тому що, ну, я показав, як я її розбирав. Ну, слава Богу, зробив. Ну, побачимо, як буде далі. Якщо щось буде не так, ви це побачите. Ну, дрова. Покажу, скільки навозив. О, дивіться. Це, напевно, КАМАЗ буде. 3 прицепчика привіз повних, де було куди ложити. Ну, кажу, треба порізати, якось буде стати. Ну, не сьогодні, напевно. Не сьогодні. Може, завтрашнього дня. А, перед тим, як різти, ще відрегулювати на ці і на нові. Ну, ось так. Що щось не сказав, питайте, я з задоволенням покажу, розкажу. Да, буду різати. Щоб ви цікаво, покажу тут сапун. Той, зніму кришку. Не хочу, хлопці, вже знімати, бо вже, напевно, 1.5 часа з нею провозився, вже трохи змерз, то так. Ну, головне, що працює. Я цим задоволеним. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Бажаю всім своїм підписникам, щоб в них було менше, і гостям каналу, щоб в них було менше поломок з цим бензопилами. До нових відео. Всім приємного дня.